Я вважаю, виховання в нашій країні патріотичне і тому подібне дуже важливе. Я рахую, молодь – це майбутнє нашої країни. Я разом зі своїми друзями подолав смугу перешкод. Я можу зібрати і розібрати автомат з закритими очима. Молодь важливо дуже навчати патріотичному цьому, тому що з молоді починається наше суспільство, з молоді починається ця вся наша нація. Ми зараз знаходимося в мальовничій місцевості, в лісі, на Подільсько-Волинській Січі. Нам вже 5 років, цього року вже перший заїзд, біля 100 дітей, діти з різних куточків України. Я Богдан, мені 11 років. Я приїхав з Мелітополя. Мій батько зараз на фронті. Я Юля, приїхала з Вишенця. Я Артем, мені 9 років. Я приїхав сюди з міста Вознесенськ. Я з Гайверна Кіровоградської області. Я з Тернополя. Я приїхав з Донецька. Мій батько захищає батьківщину. Цілі мета Січі – це здружити дітей зі всієї України, щось навчити, щось показати, щось розказати, бо це є майбутнє нашої України. Зміщення ліворуч по одному, руш! У нас є таке завдання, коли з боку є такий агресор, нам знати військову справу для того, щоб оберігати нашу країну, наш народ та наше майбутнє. Диверсійно-розвідувальна група в складі 4 бійців організовує евакуацію і супровід 5 людей з території окупованої на свою територію. Почули хлопок? Тобто є прапорець або будь-яке. Ми розводимо багаття, ми вибрали певну територію і під кутом завжди ми виходимо в ліс і під кутом 30 градусів ми провіряємо місцину. Оп, почули звук. Коли ми її зірвали, чуть вверх, вона не зірвалася, тоді ми можемо працювати з цією міною. Слава Україні! Слава! Сьогодні на нашій експозиції представлена зброя як Першої, Другої світової війни, так і зброя сьогодення. Стрілецька зброя, щоб ви розуміли, вона поділяється на декілька видів. Перший вид – це бойова зброя, яка використовує кулю для враження сили противника. Також була придумана вже пізніше японцями після Другої світової війни зброя, яка стріляє кульками. Ви знаєте, це страйкбольна зброя. Тут є два екземпляри. І, звичайно, малокаліберна зброя. Найбільше дітей все-таки цікавить зброя як Першої, так і Другої війни, якщо про неї розказати якусь історію. Тобто кожна одиниця має якусь певну свою історію. Це наші волонтери, які буквально недавно вернулись під Бахмута. І це от вони роблять таку локацію. Будемо показувати дітям, що як здобувалася наша незалежність, яким шляхом в таких країнках жили по 3 місяці. Тут добре відпочивати. Тут весело. Тут смачно годують. Ну не дуже хочеться їхати додому. Дуже добрі ройові. Я б хотів би ще сюди знову приїхати. Мама, я в телевізорі.